Всім доброго дня. Друзі, до вашої уваги маю комерційне приміщення по вулиці Малого Оськівська, 32В. Давайте я вам покажу саме приміщення, сам будинок. Так, ось у нас будинок. Будинок є вже введений в експлуатацію, всі документи вже є готові до переоформлення. Так, ось такі фасадні вікна йдуть у нас. Це теж вікно відноситься. Загальна площа 117 метрів приміщення. Тут ще зберігаються будівельні матеріали. Гарні великі вікна, великі простори приміщення. Тут у нас санузел. Ось таке приміщення. І ще одна кімната, яка виходить у двір. Нагадую, що площа 117 метрів квадратних і вартість самого приміщення 175-500 доларів. Як завжди, в мене без комісії. Звертайтеся, дуже гарне приміщення, я вам покажу.